1 мільйон за 1 місяць. Донать на реп для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому ютубі. Триває наш спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Інна Марецька. І найближчу годину в ефірі працюватиму я. І з великим задоволенням долучаю нашого наступного гостя. Це Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу. Він є з нами на прямому зв'язку. Пане Владиславе, мої вітання, слава Україні. Вітання вам, героям слава. Ось ми чули в новинах про те, що президент уже прибув до Німеччини. Ми знаємо, там сьогодні відбудеться чергове засідання Рамштайн. Перед цим він зустрінеться із канцлером Олафом Шольцем. Тут треба нагадати, що на днях стало відомо, що Німеччина виділяє цілу партію IRIS-T-систем. На вашу думку, сьогодні от яких новин звідти з Німеччини варто чекати? Головна задача президента сьогодні яка? І що на цьому Рамштайні буде пріоритетом? Що стосується пріоритетів, то очевидно, що Україні перед входом в опалювальний сезон потрібні в першу чергу засоби протиповітряної оборони. Адже фактично зараз ворог системно та методично руйнує нашу критичну енергетичну інфраструктуру для того, щоб занурити буквально Україну в блекаут. Очевидно, що нам потрібні далекобійні засоби для ураження ворожих цілей на території Російської Федерації і отримання відповідних дозволів на застосування саме в такий спосіб такої зброї. Ну і звісно, що нам потрібні інші засоби для того, щоб мати бодай паритет на полі бою, бо бачимо, ворог має чимало ресурсів, зокрема артилерійських, для того, щоб просуватися і далі вперед. Незважаючи на те, що українське військо перебуває в стратегічній обороні, ворог тим не менш має змогу на деяких ділянках сунути вперед. Звісно, що все це досягається шляхом неймовірних втрат, але тим не менш тенденції є досить загрозливими. Я думаю, що не випадкова участь нашого президента в цьому засіданні стала настільки актуальною. Бо зброя, боєприпаси до тієї зброї нам надзвичайно тут і зараз важливе. Немає часу на зволікання. Потрібні ресурси. Ну, німецька преса, коли обґрунтовувала це і писала, що приїде Володимир Зеленський, вона казала, там писали про те, що Зеленський приїде особисто, щоб описати, наскільки зараз критична ситуація. Як ви думаєте, чи вдасться президенту, чи створить він такий тиск? Ну, безумовно, як перемовник, президент у нас досить ефективний політичний діяч, тому я маю надію. Хоча з урахуванням певної такої невизначеності з боку наших ключових західних партнерів, йдеться про уряд Сполучених Штатів Америки, є за що нам перейматися. Бо зверніть увагу, події минулого року і поставка зброї та військової техніки від уряду США та цьогорічні процеси кратно відрізняються. Згадаємо, тоді транші від уряду США складали на рівні мільярд, півтора мільярда доларів. Зараз ці транші набагато менші і фактично вони покривають лише поточні потреби української армії. А нам потрібні ресурси. Вчора також з'явилося інтерв'ю президента, опубліковане так для ABC News. І в ньому Володимир Зеленський, ну, можна так сказати, інтригує. Він каже, тримає невизначеність, каже, що Курська область – це лише частина такого більшого плану, військово-політичного, воєнно-політичного плану, воєнно-політичної операції. І виходить, що ця невизначеність, вона тримається не тільки для Росії, а й для наших партнерів і союзників. Так? І з іншого боку, ми досі не маємо цієї підтримки в плані застосування атакамсів по далекому тилу Росії. Припустімо, чи може так статися, що сьогодні, ну, можуть сказати, там, ви виходьте з Курщини і будуть вам і атаками, і джезми, і так далі? Я думаю, що, ну, певний тиск з боку наших західних партнерів і має місце бути. Бо зверніть увагу, часто густо складається враження, що наші західні партнери буквально своїми поставками регулюють інтенсивність ведення бойових дій на полі бою. Тільки-но ситуація для нас набуває таких загрозливих ознак, обсяги постачання зброї та військової техніки від західних партнерів зростають. Якщо ініціативи на полі бою володіє українське військо, то відповідно обсяги поставок якось менше. Чи пов'язано це з саме з таким підходом з боку наших західних партнерів? Ну, звісно, мені достеменно невідомо, але ж тенденції досить красномовні. Що ж стосується, в принципі, ситуації на полі бою, то є класична теза. Саме ресурси визначають ефективність на полі бою усіх учасників протистояння, і саме від наявності ресурсів залежить успіх на полі бою. Ми свого часу, десь на початку серпня цього року, чули заяву генерала Буданова, очільника української військової розвідки, який вважає, що
до початку жовтня, що на це крайній термін, а можливо навіть трохи раніше, у ворога будуть вихолощені всі його ресурси. Сподіваюся, що так воно і буде, бо за нинішніх умов, за умов того, що ворог кидає в пекло війни чимало ресурсів, але й має певні здобутки, ситуація чим далі, тим більше буде набувати таких загрозливих ознак. Ну і ви кажете, партнери буквально регулюють. Тобто перед засіданням цим з'явилася заява від пана Кірбі, що у політиці Сполучених Штатів ні перед засіданням, ні після цих кривавих ударів Росії по цивільних в Україні немає жодних змін. І аргументація начебто така, що ось літаки вже далеко, сенсу виділяти далекобійну зброю немає. А з іншого боку, а як оці літаки, які кидають каби на прикордоння? Насправді, я розумію, що Джон Кірбі – це американський генерал, і певна така ступінь чи рівень цинізму у нього, як у військового присутні, але насправді такі заяви жахають. Коли внаслідок ракетних та дронових атак російських окупантів вмирають українські діти, то це точно не про людяність. І це точно про те, що треба шукати будь-які варіанти та можливості для того, щоб приборкати ворога. А для того у наших західних партнерів є відповідний ресурс. І тут вже йдеться не лише про ракети типу «Атакамс», які спроможні долати відстань до 300 кілометрів. Є і інші засоби ракетні, зокрема, які є у наших західних партнерів і які цілком логічно використовувати для того, щоб знищувати російські літаки, носії крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55. Російські наземні пускові установки ракетних комплексів «Іскандер», які так само поцілюють по нашій землі. Ну і, звісно, ті самі літаки ворожої армії, які постійно здіймаються в повітря, відправляючи щодоби в бік наших оборонців, в бік мешканців нашого прикордоння, ті самі керовані авіаційні бомби. І українська розвідка достеменно і чітко знає, де знаходяться ті самі летовища, на яких дислокуються ті самі літаки. Ми маємо певну кількість навіть ракетних ресурсів для реалізації цієї місії. Але і досі не маємо відповідних дозволів від, зокрема, американських партнерів. І жодним чином їх серця не розчулюють смерті українських дітей. Це насправді приклад і сум. Вчора ще одне інтерв'ю з'явилося головкома Сирського. Він там коментував те, що Росія перекинула в Курську область десятки тисяч військових, казав про співвідношення артилерії, здається. Що важливого, на вашу думку, було в заявах Сирського і для нашого розуміння, і для Заходу? Ключове це те, що головком абсолютно вільно і чітко розуміється на тих процесах, які відбуваються у війську, причому в війську, яке безпосередньо знаходиться на передовій російсько-українського протистояння. Ну це не дивно, бо головком постійно бував в бойових частинах, які знаходяться у вирі бойових дій. Це насправді дуже важливо. Ситуаційна обізнаність, поінформованість головкома дозволяє йому вірно оцінювати ситуацію і ухвалювати відповідні адміністративні, командирські, кадрові рішення для того, щоб протидіяти ворогу. Звісно, що позиція головкома абсолютно раціональна, і він, чітко знаючи наші ресурси, маючи змогу оцінити ворожі ресурси, приходить до тих чи інших висновків. Не всі рішення під час повномасштабної війни можуть бути популярними та такими, що задоволять широкий загал. Але тут питання стоїть виживання України як держави, а українства як складової спільноти народів світу. І коли генерал Сирський говорить, що людські сили нам і досі потрібні, то він має рацію. І ключовий фактор в цьому процесі, як на мене, полягає в тому. Одна справа – залучити до лав українського війська нових військовозобов'язаних нашої країни, але ж ключова місія полягає в належній, ретельній і якісній їх підготовці до бойової роботи, їх ретельному та якісному забезпеченні, бойовому злагодженні і в подальшому виконанні завдань під проводом ефективних командирів. Бо інакше ми і далі будемо мати той клопіт, який пов'язаний з певним незадоволенням. Бо якщо немає в тому числі чіткого інформаційного роз'яснення політики щодо цих процесів, то це проблема кризового рівня. Якщо ж процес буде налагоджений відповідним чином, так як я зазначаю, то впевненість в тому, що за Україну варто не вмирати, а варто вбивати ворога, який зі зброєю в руках вдерся на нашу землю, буде панувати в наших настроях, і заради цього насправді всі процеси, які пов'язані із захистом нашої країни, будуть реалізовуватись з максимальною ефективністю. Кожен водій в Україні повинен мати автоцивілку.
А зручно та швидко її оформити я рекомендую застосунку Hotline Finance. Адже тут ви не обмежені пропозиціями однієї страхової компанії. Ви можете порівняти, в кого дешевше, в кого є додаткові бонуси, почитати відгуки та вибрати найкращий для себе варіант. Саме оформлення займає 5 хвилин, а з промокодом НВ ви отримуєте знижку 10% на автоцивілку від будь-якої страхової компанії. Пане Владиславе, а щодо Покровсько-Турецького напрямку, так, як каже головком, там справді ситуація дуже складна, росіяни просто напирають, тиснуть, тероризують, але він каже, що за останні ось 6 днів, за останній тиждень просування вдалося зупинити, жодного метра рашистам не віддано. Сьогодні Інститут вивчення війни пише, що військове командування Росії активізовує певні спроби захопити Курахове і Вугледар на Донеччині, щоб не допустити передислокації українських військ для посилення оборони Покровська. Що станом на сьогоднішній ранок відбувається, що варто розуміти про ситуацію там? Ключове, на що звернув увагу головком, це те, що нам вдалося зупинити просування російських окупантів у бік Покровська. І хоча російські топ-пропагандисти розповідають про те, що зараз там відбувається передислокація, посилення штурмових загонів, і я думаю, що логіка дії російських окупантів полягає в іншому. Вони мають певні застереження, і вони цілком ґрунтовні, бо вони так швидко сунули у бік Покровська, що забули про свої фланги. А тут може статися для них прикра несподіванка, коли вже українське військо в рамках контрнаступальної дії може зрізати той самий виступ і ліквідувати ті самі передові штурмові загони російських окупантів. Тому зараз ворог буквально змушений посилювати свої фланги, сповільнюється його просування вперед. І тут я все ж таки маю надію, що твердження генерала Буданова мають абсолютно чітке обґрунтування, і за 2, максимум за 4 тижні ворог буде вихолощені його ресурси. А отже, ворог буде змушений брати оперативну паузу. Навряд чи тут буде йтися про те, що він навіть спроманеться дістатися до передмість Покровська, бо фізично у нього ресурсів не буде вистачати. А тут же з'являється певне вікно можливості для українського війська. І саме тому сьогоднішній Рамштайн є надзвичайно критичного рівня важливості. Бо від тих рішень, які будуть ухвалені сьогодні за підсумками цього саміту, ми будемо мати розуміння, якими силами та засобами в найближчій перспективі будуть володіти українські сили оборони і на який формат протидії російським окупантам ми можемо розраховувати. Чи то буде і далі продовжуватись маневрена оборона, чи ми матимемо змогу на деяких ділянках покращувати своє, бодай, тактичне становище, допоки ворог буде змушений шукати десь по світу додаткового сили та засоби, щоб і далі готуватися до наступальної кампанії. Ну і знову ж таки, я повторюсь, ключовий фактор, який нині визначає безпеку всієї країни, це ракети. Ракети для систем протиповітряної оборони і ракети для далекобійних ракетних систем, щоб ворог відчував всю нашу міць та лють не лише в найближчому прикордоні, а й на відстанях. 200, 300, 500, 900 кілометрів, бо це надзвичайно важливо. Бо руйнація ворожих ресурсів – це так само наш шлях до миру. Адже фактично, в тому числі провідні західні експерти, переконані в наступному. Путін ніколи не зупинить цю війну. І є лише два фактори, які спроможні це зробити. Перше – це фізична ліквідація Володимира Путіна. І другий фактор – це знищення ворожого військового потенціалу до того рівня, що він фізично не зможе проводити наступальні бойові дії. Для того нам потрібні ресурси. Він там вчора виходив із певними заявами, там в них відбувався якийсь форум, і я звернула увагу на те, що от ви згадали пропагандистів, тут їхній командир Ахмата, цього кадирівського Алаудінов, він заявив чогось несподівано, що вони вже отримали перемогу в СВО, можливо, ми чогось не знаємо, бо паралельно з цим Путін виступав і сказав, що в них там досі священний обов'язок Донбас, витіснити українців з Курщини і так далі. Я думаю, що заяви оптового Володіна треба розглядати не крізь призму його керівника підрозділу Ахмат, а крізь призму того, що він є одним з заступників замполіта Збройних сил Російської Федерації. Тому він розповідає саме те, що має розповідати. Тут жодних ілюзій не може бути. Часто густо його навіть російські медіа та пропагандисти підловлювали на брехні, але тим не менш він вперто продовжує вести відповідну інформаційну війну і розповідаючи про те, чого насправді немає. Тому, знову ж таки, тут я маю звернутися до нашої аудиторії та нагадати, що не варто
уважно слухати російських топ-чиновників та топ-пропагандистів, бо вони зазвичай брешуть, тільки не відкривають рота. Так вони хоча б слухали свого фюрера вже і казали те, що він. Тут є складнощі, бо ви ж розумієте, методички підвозять не завжди вчасно, не завжди вони вправні та досконалі, тому певний ефект протиріч має місце бути. Тому не треба дивуватися, бо ще раз, брешуть, тільки не відкривають рота. У нас вчора така теж з'явилася добра інформація для нас від румунів. Там, напевно, вже на кінець-то все завершилося, всі ці процедури щодо передачі Україні системи Patriot. І от на сайті президента вже було опубліковано це офіційне рішення. Звісно, дуже дякуємо, бо це відбувається на тлі таких масштабних атак Росії щоночі і щодня. Шахеди, ракети літають по цивільних в Україні. Взагалі, я читала Анатолія Храпчинського, авіаексперта, він сказав, що серпень був антирекордним, ну, тобто дуже багато повітряних цілей було запущено по Україні від початку Великої війни. Чи можете ви оцінити ось останні тактики рашистів в цих атаках? Я думаю, що ворог довгий час накопичував ті самі ракетні та дронові ресурси, щоб в певний визначений момент вдарити по Україні, яка коли вона є найбільш вразливою. Згадаємо, 26 серпня, буквально через добу після того, як представники Укренерго заявили про те, що ми відновили генерацію електрики аж до того рівня, що маємо змогу навіть продавати цю електрику, почалась серія масштабних ракетних та дронових атак, які були спрямовані на саме об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. Знов повернулося відключення, знов ми знаходимося на порозі блокауту. І якщо й далі будуть тривати ці масштабні ракетні та дронові атаки, скоріш за все, це станеться. Тут ми маємо розуміти таке. Для того, щоб ефективно протистояти таким масштабним ракетним та дронним атакам, ми маємо працювати на випередження в рамках превентивної діяльності, знищувати і місця зосередження тих самих апаратів, дронів, шахедів та місць їх запуску, і місця дислокації тих самих літаків, стратегічної бомбардувальної авіації, які часто густо ворог задіює для реалізації масштабних ракетних атак. Тут для реалізації місії нам потрібні ресурси та дозволи від наших західних партнерів, адже самотужки ми цю задачу не спроможні вирішити. Надто амбітна задача і надто багато далекобійних ракетних ресурсів для реалізації цієї місії нам потрібно. І логіка безпекового простору, ну, абсолютно очевидно стверджує таке. Якщо країни, щонайменше Східної Європи, прагнуть і далі жити в мирі та спокої, їм потрібно передавати ті самі ресурси, бо саме українське військо тут зараз забезпечує безпековий периметр для країн Східної Європи. Адже Путін абсолютно не приховує своїх алармійських планів і щодо країн Балтії, щодо Польщі, Болгарії, Румунії, я думаю, що і Угорщина в тому списку є, та і я би не був би заспокоєний на місці федерального канцлера Німеччини. Бо колись під контролем Москви була щонайменше східна частина нині об'єднаної Німеччини зі столицею в Берліні. Тут ще в плані цих атак ми бачимо не вперше, як дрони залітають до Білорусі. Там навіть вчора розвалили один будинок. І в заявах білоруського Міноборони немає нічого такого, крім визнання самого факту, що дрони залітали. Нічиї вони, ні яка буде відповідь. Що маємо розуміти за цими зальотами? Це такий тиск на Лукашенка. Там навіть днями, здається, кинджал пролітав, той, який на Львівщину летів. Я в першу чергу хочу сказати, що я не є прихильником теорії змов, мовляв, під прикриттям російської дронової атаки ми запускали власні дрони у бік Білорусі. Нам це не треба, бо ресурси ми маємо обмежені, і на території Російської Федерації є чимало ласок цілі для наших дронів, щоб спрямовувати ці дрони на території Білорусі. Що ж стосується ефективності роботи наших систем радіоелектронної боротьби, отут я не виключаю успіх, бо часто густо, особливо останнім часом, ми бачимо в зведеннях від українських повітряних сил і відомості про те, що деякі дрони радіолокаційно втрачені через ефективну діяльність українських систем радіоелектронної боротьби. Тому цілком можливо, що під час виконання польотного завдання в мозок тих дронів вносяться певні зміни, і вони прямують не лише на територію Республіки Білорусь, а й прямують туди, звідки їх
відправляли в повітряний простір російські оператори тих самих дронів. Нинішня війна чим далі тим більше набуває ознак технологічної, тобто війни четвертого покоління. І я думаю, що по певних позиціях українське військо гарантовано не пасе задніх, а отже має певні успіхи. Ну і звісно, нанесення ударів за допомогою дронів по території Республіки Білорусь, це відповідальність суто виключно Російської Федерації. Як і в який спосіб будуть там домовлятися між собою пан Лукашенко та кремлівський диктатор Путін, достеменно невідомо, але те, що клопоту такі прильоти і та польоти на території Республіки Білорусь російських дронів додають, це очевидно. Чи стане це таким собі казус беллі? Певен, що ні. Олександр Лукашенко досить обережно відноситься до російсько-українського протистояння і розуміє ступінь ризику, як для себе особисто, так і для білоруської армії в цілому, якщо він зважиться на пряму агресію у відношенні України. Думаю, що цього не станеться, не буде. Ну, що нам ще про це говорять наші розвідники, наші прикордонники, щодо відсутності концентрації білоруської армії поблизу прикордоння з України. А отже, я думаю, що, звісно, напоготові нам завжди треба бути, бо 1070 кілометрів лінії держкордону – це так само лінія бойового зіткнення, лінія фронту, але те, що вона неактивно, це нам працює на користь, бо ми маємо можливість певні ресурси з цього напрямку спрямувати туди, де вони зараз набагато більш потрібні. Запитаю ще про морські дрони. От бачила інформацію про те, що вони атакували Новоросійськ минулої доби. Там не багато інформації у відкритому доступі, але мер цього міста, він визнав, що була атака на порт місцевий, де базуються кораблі Чорноморського флоту, ми знаємо, після того, як їх сховали туди з Криму. Враховуючи ось, ну, по-перше, чи вам щось відомо більше, і враховуючи оці нові бонові загородження, які вони постійно будують, як важко зараз проводити такі операції силам оборони? Звісно, я читаю деякі російські зет-пабліки, які територіально прив'язані до або тимчасово окупованої території Криму та Севастополя, або до півдня Російської Федерації. Бачу ті самі волання і та певні навіть істерію з приводу того, що українська армія чим далі тим частіше використовує МБАКи, морські безпілотні ударні дрони. Це чудова історія, бо незважаючи на певну таку зневагу з боку зет-пабліків, вони тим не менш переймаються через те, що атаки чим далі тим більше набуває ознак системних, скоординованих, синхронізованих і досить масованих. Не завжди росіянам вдається знищувати всі українські дрони. Часто густо трапляються певні несподіванки. І той факт, що російський Чорноморський флот, верніше його рештки, зараз ховається за боновими загородженнями в акваторії Новоросійська, є тому яскравим свідченням. Ворог буквально ховає рештки своїх бойових кораблів для того, за фізичними такими елементами, для того, щоб гарантовано їх вберегти від впливу українських ударних дронів. Що ж стосується намагання ворога створити додаткові фізичні завади для того, щоб захистити споруду Керченського мосту, я думаю, що це не врятує. Знаючи генерала Сирська і його любов до певних асиметричних дій, я думаю, що в перспективі ми побачимо досить несподівані, нестандартні, але дуже болючі для російської військової логістики. Будемо сподіватися, Дмитро Плетенчук ось каже, що вони там запаковують цей півострів системами ППО, а звідки вони їх тягнуть? У нас буквально 15 секунд. Тягну з усього світу, російського світу, звісно, навіть експериментальні розробки систем С-350 та С-500 вже в Криму з'явилися, але чи допоможе це росіянам, моя відповідь очевидна – ні. Дякуємо. Дякуємо за фахові коментарі і за участь в нашому ефірі. Я слухачам нагадаю, Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу ЗСУ, був разом з нами. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.